Son is beautiful. Гайну проблему для перевізників, як підняття тарифів. Я, ви знаєте, дуже багато ми вже пройшли всіх інстанцій. Як сказав Ярослав Денисович, всі погодження, всі подачі документів, все, що вимагає законодавство, ми вже пройшли. В результаті ціна залишається та, яка і була. Мені часто задають питання, скажіть, будь ласка, от ви вже давно цю тему піднімаєте, а все одно ви їдете, значить вам вигідно. Я вам приведу приклад нашого підприємства. Значить, чи 70 чи 60 людей? Ось така ситуація. Скажіть, будь ласка, звідки взяти мені кошти у різниці? Значить, окремо розкажуть, але перевіряти ми не можемо. Тому одразу виникає ситуація, що перевіркою пасажиропотоку, як мій колега сказав, має займатися нейтральна організація, яка, ну, чи тендер провести, хто має тим займатися по коштах, чи має бути визначено, скажімо, міською радою декілька організацій, щоб не було одної думки, а декілька було думок. Так? 12 перевірок було в Тернополі. Ви можете уявити, в Тернополі 12 перевірок за 2 роки. Це достатньо таке серйозно, правда, гору. Як ви кажете, 2 дня. І фактично потрібно у місяць. 80 тисяч гривень. Тролейбусне управління отримує дотації 14,9 мільйона гривень в рік. Якщо це цю суму розділити на 365, я вас дуже прошу, приватний підприємець, який задавав мені питання, слухайтесь те, що я зараз скажу. Це буде 40 тисяч гривень в день. 40 тисяч. Незалежно від того, це 1 січня, коли люди не їдуть, це літній період, коли люди в відпустках, чи це ввечері, це все одно. 40 тисяч в день. Але що взамін отримує пасажир, яку якісь послуги не передалися кошти з державного бюджету, навіть у владі місті є ракова пухлина. Є ракова пухлина, яку головним рішенням міський голова пан Кіструк мав встановлювати. Це центр організації пасажирських перевезень. От ви бачите, от представник влади на сцені, який мав відстоювати інтерес і позицію влади, людей, він що робить? Він відстоює позицію перевізників. Він представник влади, ви дуже будете. Ні, він, вибачте, будь ласка, цей товариш, знаєте, по контракту. І це є проблеми. Коли у владі є лобісти бізнесу, лобісти перевізників, що ви хочете почути? Дивіться, як він заливає на цьому. Має бути вчити, і бачить, що робиться, і починає працювати. Станеться, у нього немає підтвердження документу.